Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень». Та я її ведуча Діана Литвиненко. Днями одному із тяжко поранених бійців волонтери подарували ортопедичне ліжко. Солдат з позивним «Пасічник» отримав 9 уламкових поранень на початку серпня. Його ледь витягли з того світу лікарі. Попереду ще довгий період реабілітації. Познайомилися з хлопцем наші кореспонденти. У нього півдвору вуликів, усі охайно пофарбовані у синій жовте. 20 бджолиних родин. Пасікою Віталій почав займатися кілька років тому. Мед коли-то купили, такий, ну, некачественний був. На війні його так і називали «Пасічник». Він був снайпером у 92-й бригаді. Як жили, показує на телефоні. То ви там жили, де? По-чоловічому не говірки. Про поранення, після якого ледь вижив, говорить кількома словами. Город щастя, ну, ми його називали нещастя. Там фасад, позиція така. Ну, і так, БМП отримав. Це сталося 6 серпня. Віталій не дочекався 10 днів до дембеля, як накрило сильним обстрілом. Місяці він пролежав в госпіталях і лікарнях. Спина пробита як решето, пробити живіт, ноги. То потрібно, щоб були не ці диванчики, які м'якенькі, а спеціальний пристрій. Спеціальне ортопедичне ліжко для пасічника привезли волонтери. Через Ірину Каптер його передала полтавська жінка-підприємець. Воно може трансформуватися, до нього є надувний матрац. Хлопець каже, на такому ж лежав у реанімації. Маму пасічника називають героїчнішою за військових. У неї два сини, обох чекала з війни. Обох, каже, важко впізнавати після неї. Синдром війни все одно замітний. Роздражительність, і сон порушений. Якийсь страх такий, буває такий страх. Десь щось побачить, кажеться, що це щось там лежить. За волонтерів, говорить, без них би не справилась. Вони допомагали дітям на передовій. Від них дізналася про поранення. Вони ж надали поміч і при лікуванні. Нажива на захисниках. Указом Міноборони від 2 лютого минулого року за кожен день бою та за одиницю збитої ворожої техніки військові мають отримувати по 1000 гривень. Натомість волонтери та самі бійці скаржаться – уже демобілізувалися, а премії немає. Зате повикладали зі своїх кишень гроші за втрачені у боях речі. Більше про це у наступному сюжеті. Ще в минулому році Міноборони дало можливість чоловікам, які ризикують життям на передовій, отримати більше, ніж середньостатистичну зарплатню. Наказом 49-м за один день ведення бою вони мають отримувати 1000 гривень, так само, як і за збиту ворожу техніку. Бої то ведуться і техніка збивається, але довести це, виявляється, складно. Одна із вимог, яку мають виконати претенденти на виплати – фотодокази. От минулого року Дебальцево. Я би хотіла подивитися, як людина буде бігати з фотоапаратом при такому обстрілі і фотографувати знищену техніку. Голова однієї із організацій по допомозі атовцям Володимир Голованюк відслужив у 27-му Сумському реактивному полку. Донецький напрямок, сумнозвісний сектор Д, Іловайськ, Саур-Могила. Реактивна машина «Ураган», з якою працювали, накриває снарядами територію до 32 гектарів. Сфотографувати, чи підбили ворога, немає фізичної можливості. Якщо наш полк стріляє по точці, яку нам непосередньо треба знищити, там знаходиться техніка, 30 кілометрів. Виходить, мені, або там підчиненому, або командиру бойової машини треба було встати після вистрілу. Підождати, щоб хлопці підождали його, йому 30 кілометрів проїхати на точку, подивитися, чи знешкоджена техніка чи ні, і повернутися назад. Навіть якщо вдається задокументувати знешкодження, з'являються перепони інші, бюрократичні. Перш ніж подадуть на бойову 1000, треба пройти 4 інстанції, правильно оформити документи, а на це на війні немає часу. Декому намагалися допомогти волонтери. Ми їздили по підрозділам, їздили по ВОПам, залишали їм зразки документів, як це оформлювати. Дуже багато волокіти. І я їх розумію, хлопців, бо під час бойових дій їм нема коли займатися цими бумажними роботами. А їздять ще і кланяться у строєву, у штаб, де з ними то не хочуть говорити, то десь засунули ті пакети документів, їх не можна знайти. Проносяться ці документи
в штаб АТО іменно в секторі, в якому ми знаходимося. Але там займатися цим нікому. Вони не займаються цим. Там немає таких людей для того, щоб вони займалися цією документацією. Частина, якій ми підпорядковуємося, вона не має права надати цей наказ, тому що ми дистанційно їй не підчиняємося. Ми підчиняємося тому штабу, в якому ми знаходимося, у якому ми знаходимося, тобто в командировці. Володимир каже, хоч і подавали на бойову тисячу грошей у підрозділі, де він служив, поки не отримав ніхто. Зате із власної кишені виклали за речі, втрачені на війні. Я звільнявся, я должен був здати дві пари портянок, які у мене згоріли в машині, рукавиці зимні, які теж там же згоріли. Все, що я отримав від держави, я должен був його здати. Якщо я не маю в мене його, з мене висчитували зарплати за недостачу. Разом із обмундируванням від держави мобілізовані отримують ось такий список, що треба повернути після служби. Тут усе – від бронежилету до чохла на флягу з водою. Володимир каже, державні штани розійшлися по шву після першого стрибка з БТРу. Не від держави, а від народу у середу отримали ордени Герої неоголошеної війни. Учасники бойових дій, волонтери, медики, дехто посмертно. У кожного своя дивовижна історія, про кожного можна знімати фільм чи писати книжку. Орден – народний герой. Народ сам придумав, сам зібрав срібло, сам висунув кандидатів і сам нагородив. Якщо народ має право одягати, годувати, взувати армію, то має право і нагороджувати. Це слова Андрія Боєчка, колекціонера та волонтера. Разом із ювеліром Дмитром Щербаковим він вигадав орден «Народний герой». У 2015-му в мережі Фейсбук Боєчко звернувся до людей із проханням скласти списки людей, достойних нагороди. Срібло для ордену теж збирають люди. Організатори кажуть, передають з усього світу. Жодного чиновника, штабіста, того, хто не взагалі був далекий від війни, від допомоги, ми не нагородимо ніколи. Можете бути впевнені, ну, я це обіцяю. 10 лютого у театрі Гоголя, хоч не прем'єра, аншлаг. Військові, волонтери, медики та їх групи підтримки з різних міст України. Орден вручає танкіст із позивним «Адам», сам народний герой України. Це признання людей, яких ти захищаєш, за яких готов був віддати життя, здоров'я во время війни. Під шквал оплесків першими нагороду отримують дружина і син Сергія Цимбала. 26 лютого йому мало б виповнитися 30. Він помер 28-річним під Дебальцевим, собою закривши трьох побратимів. 20 днів дружина добивалася довідки, що Сергій загинув в АТО. Спортсмен, колишній працівник прокуратури, він пішов на війну добровольцем. А це воїн із позивним «Марат» Володимир Ульянов. Народного героя йому дають за те, що без жодних втрат виводив з оточення людей. З-під Іловайська у секторі С, коли наших ледь не взяли в полон. У нього жодної державної нагороди. А цей молодий десантник із парою мух зупинив колону ворожих Уралів. На сцені соромиться, вшановує побратимів. Каже, на війні найважче – втрачати товаришів. Морально падаєш, правда, але потім піднімаєшся. Слава нації! Полтавка Вікторія Мірошниченко, Вікуся, Крейзі або Руда, як її називають близькі. У неї всі солдати, котики та сонечка. Вона вдома буває раз на кілька місяців. Коли в Дебальцево виходили хлопці поранені, а вона везла допомогу, вона викинула ці харчі, ці всі речі просто на землю, болото і привозила цих поранених хлопців, не дивлячись на, ні на що, привозила їх в Артемівськ, сварилася з медиками і намагалася, щоб їм надали справжню допомогу. Вона побувала у таких м'ясорубках, що деяким військовим не снилася. На сцені ж помітно хвилюється, ледь стримує сльози і дякує тим, хто підтримує її. Мамочка, спасибо тобі огромне, що ти ні разу мені не сказала «не їдь», що ти посиділа за ці півтора роки, але ти завжди мене підтримувала. Ребенки мої, спасибо вам, що ви теж мене ніколи не зупинювали, завжди були рядом.
Народного героя отримали троє полтавців. Крім Вікторії Мірошниченко, це Андрій Шуба із 11-го батальйону та Денис Синюк посмертно. Дилема пластикових кришечок. У соціальних мережах українці активно обговорюють започатковану півроку тому акцію «Збирай кришки на протези для воїнів». Доки велика кількість небайдужих продовжує збирати використані закрутки для пляшок, інші нарікають – українців просто дурять. Адже насправді кришечки не підходять для переробки на протези. Ми вирішили з'ясувати у волонтерів, які зібрали найбільше цього матеріалу, чи виправдалися надії полтавців і чи отримав хтось із захисників бажану допомогу. Влітку в Україні оголосили акцію зі збору пластикових кришечок на протези для воїнів. Але ще тоді полтавські фахівці запевнили наших журналістів – з такого матеріалу протези не виготовляють. Це вторична сировина. Уже воно втрачає свої властивості при повторній переробці. Це перше. По-друге, це сировина з розряду поліетиленів, а поліетилени є високого тиску, низького тиску. Ці поліетилени чисто по своїм технічним, фізичним властивостям, хімічним властивостям, вони просто не підійдуть до цього. І порадили краще здавати кришечки на переробку, як макулатуру чи пляшки, і отримувати гроші, які можна спрямувати на потреби бійців. Тим паче, що саме пластикові закрутки для пляшок – найдорожча вторинна сировина. Полтавці дуже активно підтримали акцію. Про збір кришечок оголосили і в батальйоні небайдужих. Відтоді до Свято-Успенського собору їх несуть і просто полтавці, і організації. Чи не найбільше збором зайнялися полтавські школярі? Ми вже двічі здавали кришечки, які назбирали всі гуртом. Перший раз здали майже 700 з лишнім кілограм. За другим разом, ось недавно буквально здавали, то майже 1000 кілограм. Тобто там буквально 20 кілограм не хватило до 1000. Ще пару тижнів тому підвал собору буквально був завалений кришечками вщент, згадує Наталія Серебрякова. Зараз тут починають збирати нову партію. Вже зберігають кілька мішків, декілька ящиків та багатолітрові пляшки з кришечками. Волонтери говорять, постійно наголошують, що збирають їх як вторсировину. Здають полтавському підприємцю, а кошти перераховують пораненим бійцям. Першого разу якраз зібрали ці 700 кілограм і додали. Ми перед тим проводили ярмарку Покровську, на якій також збирали на поранених бійців і перерахували на ці всі кошти на потреби бійця. Ой, зараз. Юрій Черкашин, це батальйон «Карпатська Січ», в нього було дуже складне поранення легень, і ми перераховували тоді 20 тисяч з ярмарки і додали оці кошти, там 4 з лишнім тисячі гривень за вилучені за кошти оці з даних кришечок. Зараз волонтери визначають, кому наступному надати допомогу, адже заявок отримують дуже багато. І продовжують збирати кришечки від небайдужих полтавців. Матері-одиначки можуть залишитися без допомоги від держави. Спочатку цього року відбулися зміни у профільному законодавстві. Відтепер розмір додаткових грошових коштів, які вони отримуватимуть наступні 6 місяців, обраховуватиметься з урахуванням рівня доходу. Людмила – мама-одиначка, яка стоїть на біржі праці. Сьогодні вона прийшла до Київського управління праці та соцзахисту, аби оформити допомогу від держави. Говорить, доведеться зібрати багато документів, адже з 1 січня змінилося законодавство. Раніше спочатку 300 гривень, потім 350 останнім часом. Ну, а зараз тепер, згідно моїх документів, то приблизно 180 буду отримувати, тому що коли я звільнялася з роботи, там були свої нюанси. Тобто зараз враховують всі доходи, взагалі, які були за останні півроку, починаючи із липня місяця. Таких мам-одиначок, як Людмила, у Київському районі проживає ще з 1500. Раніше всі вони отримували хоч якийсь гарантований мінімум. Зараз ці мами мають право на отримання цієї допомоги виключно за рівнем доходів. В даний час розрахунок проводиться наступним чином. Це різниця між прожитковим мінімумом для дитини відповідного віку і середньомісячним сукупним доходом з розрахунку на одного члена сім'ї за попередні 6 місяців. Прожитковий рівень для малечі віком до 6 років складає 1167 гривень, а для дітей від 6 до 18 років – 1455. Відтак, якщо мама взагалі не має доходу, то вона отримуватиме максимальну допомогу. В інших випадках розмір допомоги визначатиметься індивідуально, а можливо і дорівнюватиме нулю. У нас жінка подає заяву та декларацію про майновий стан сім'ї,
Також вона подає довідку про спільне проживання її з дитиною, видану за місцем реєстрації, і довідки або документи про доходи чи їх відсутність за період 6 місяців перед місяцем звернення. В даний час ми приймаємо доходи з 1 липня по 31 грудня. Термін призначення допомоги – 6 місяців. Після його спливу необхідно буде пройти аналогічну процедуру. Послуги без виходу з одного місця у Полтаві вже отримують – ув'язнені. Засуджених у колонії номер 64 роблять громадянами України. 40% чоловіків, які сюди потрапляють, не мають паспортів з тих чи інших причин. Над пошуком документів та їх відновленням працюють і пенітенціарії, і ще багато службовців. І по кілька разів на рік видають нові документи, а декому взагалі перші у житті. Куди дівають свої паспорти ув'язнені і чому їм легше отримати нові документи, ніж пересічним українцям, далі розкажуть Інна Безугла та Антон Старишко. З викарбованим прізвищем та особистим номером на теплій куртці 27-річний Рустам розповідає, як жив до зони. Отримав вищу освіту, менеджер готельно-ресторанного бізнесу. Пройшов практику, пропрацював у кількох закладах. Зараз відбуває термін у 64-й колонії. Скільки ви здесь уже? Вже полгода. Скільки вам осталось? Осталось ще 4. У невеликій кімнаті, що має назву «Клас історії», Рустама збирають разом з кількома іншими чоловіками. Для засуджених сьогодні – урочистості. Хто вперше, хто не вперше, отримає паспорт громадянина України. Кілька підписів і головний документ громадянина у них на руках. Трошки нижче на другому екземплярі. І ставити підпис в паспорті. Щоправда, паспорти одразу ж і забирають. Їх зберігатимуть до виходу засуджених на волю. А там документи допоможуть швидше адаптуватись і зекономити час на збирання довідок та його отримання. Рустам втратив свій паспорт на волі. Говорить, загубив у маршрутці. А щойно отриманий, має сподівання, допоможе влаштуватись на роботу. Постараюсь по спеціальності устроїтися. З такими візитами до колонії по кілька разів на рік приїздять працівники міграційної служби. Фактично, вже з десяток років роблячи засуджених громадянами України. До нас звертаються засуджені, яким вже 27-28 років, і ніколи в них не було паспортів громадянина України. Паспорти можуть бути втрачені при пересилці документів під час, так сказати, судових процесів, слідчих дій. А також буває таке, що паспорти засуджені втратили і до засудження. Для засуджених процедура паспортизації виявляється простішою за вільних громадян. Вони тільки пишуть заяви і фотографуються. Решту роблять пенітенціарії і працівники міграційної служби. Але щоб підтвердити особу, часом доводиться направити чимало запитів. Надсилають їх і працівники пенсійного фонду, щоб зробити пенсійні посвідчення. Але якщо засуджені, працювали. Якщо засудженого немає документів, які підтверджують стаж, то ми, представники пенсійного фонду, робимо запит в організації. І коли приходить відповідь, тоді оформляємо пенсію. Частіше немає? Частіше, так, немає. Не на камеру фахівці говорять, у більшості випадків взагалі доводиться відмовляти у пенсійному. Стажу засуджені просто не мають, тож залишаються без пенсії. Її, до речі, якщо отримують, на особисті рахунки ув'язнених. І безготівково вони можуть щось купити на території колонії. Із документами особи на волю 64-ї колонії виходять практично всі засуджені. Виняток, якщо немає даних про місце народження, відсутнє свідоцтво і громадянство ще встановлює суд. Процентів 40, як правило, десь приходять без паспортів. Тобто відсутні паспорти в особових справах. Потім ми з'ясовуємо причини, чому відсутній паспорт. Чи він знаходиться в матеріалах кримінальної справи, чи його зовсім немає, або засудженого, можуть бути, ці паспорта залишились вдома. У 2015 році було видано 55 паспортів засуджених. Наразі у закладі перебуває більше 700 осіб. Мовне питання. Українську православну церкву звинувачують в тому, що вона не поспішає переходити на українську. Натомість користується звичними церковнослав'янськими текстами, часом незрозумілими для людей. Питання досліджували наші кореспонденти. Твоїм свідетельним схожденням ад Христе поруганний. Ну, от навіть я читаю і запинаюся.
В Українській православній церкві Київського патріархату тримаються думки, богослужіння має бути зрозумілим. Мовляв, питання доступності Слова Божого походить іще від апостольських часів. Коли Дух Святий зійшов на апостолів, то він дав такий дар апостолам, що вони розмовляли різними мовами. І було зрозуміло для багатьох представників різних народностей, які прибули до Єрусалиму. У деяких ЗМІ, особливо електронних, пишуть, що митрополит Української православної церкви Онуфрій виступає проти української мови богослужінь. Канонічна церква частіше використовує церковнослов'янську мову і не поспішає переходити на будь-яку іншу. Якщо говорити про релігійну мову, то ми побачимо, що багато церков має свою специфічну богослужбову мову. Це стосується не тільки християнських церков, така позиція в ісламі, скажімо, така позиція в іудаїзмі. Церковнослов'янську вигадали брати Кирило і Мефодій, коли принесли Христову віру на слов'янські землі. Нею писали релігійні тексти та, відповідно, їх читали. Ця мова не прижилася в побуті. Її вважають чистою, бо на ній немає лайливих слів. Церковнослов'янською служать не тільки в Україні та Росії, а й в сербській, болгарській та інших православних церквах. На звинувачення у непереході на українську мову УПЦ відповідає просто. Питання вирішує община. Якщо 2/3 хочуть молитися рідною мовою, будь ласка. Отець Дмитрій – настоятель храму в селі Федорівка на Карлівщині. Кілька років тому там почали переходити на українську. Після читання євангельського уривка я перепитав у своїх прихожан, чи вони щось зрозуміли, чи не зрозуміли. І був дуже здивований, що ні одна людина не змогла мені переказати, що було прочитано. І мені прийшлося дуже багато перешукати, передивитися всяких перекладів. Але найкраще я знайшов, це той, який був зроблений ще при покійному патріархові Піменові в 1989 році. Питання мовне, кажуть у канонічній церкві, або заполітизоване, або ж неправильно поставлене. І отець Дмитрій не єдиний на Полтавщині, хто переходить на українську. Приходи у Хорольському районі, які молилися українською мовою при Радянському Союзі, вони до цього часу це роблять. Хоча в той час на них нарікали на те, що вони націоналісти щирі і моляться українською мовою, а на даному етапі вже говорять, що вони москалі, бо вони не такої церкви. Більше проблем на сьогодні із перекладами. Не вистачає таких, що були і милозвучні, і сучасні, і точні. У Київському патріархаті, кажуть, користуються перекладами, здійсненими спеціальною комісією. Багато текстів переклав патріарх Філарет. Пересопницька Євангелія – це свідчення того, що перекладами богослужбових текстів на українську зацікавилися давно. А вперше про українську в церкві заговорили іще у 20-х роках минулого століття. Це була остання новина підсумкового випуску «Тиждень». Наша творча команда бажає вам почати будні з гарним сонячним настроєм. Сподіваємося, в цьому не підведе і погода. Посміхайтеся більше, і весна, на яку ми всі так чекаємо, обов'язково прийде швидше. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимося на телеканалі «Місто». Ми традиційно працюємо для вас.